Заяви росіян про буцімто повне загарбання Солидара – брехня. Про це Суспільному заявив речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Він спростував слова ватажка найманців Вагнер Пригожина про буцімто повний контроль над містом. В Міністерстві оборони України наголосили, що російські окупанти продовжують маніакальні спроби захоплення Солидара, де розташована найбільша соляна шахта Європи. Нібито її світлину напередодні опублікував Пригожин, але в Центрі стратегічних комунікацій наголошують, що це інформаційна спецоперація ворога. 10 годин, 11.01 ранку. Ситуація з вечора для підарів не покращилася. Всі рубежі збережені і під надійним контролем ЗСУ. Відбуваються час від часу локальні точечні бої, плюс працює з обох сторін артилерія. Ворожі групи ворожих військ пересуваються від хати до хати, займаючи певні позиції, закріпляючись. Це така типова манера проходів по місту десятками. В даному випадку 13 їх поперло десятками і дрібніше. Спинились в цьому будиночку, більше немає руху. Але ми вже зафіксували, де вони зайшли. Зараз будемо здійснювати певні мероприємства. Да, Сант? Так. Залюбки. Русні? Зда. Зда. Водночас продовжується масштабна утилізація інтервентів поблизу Авдіївки та Бахмута. Росіяни лізуть в масовані штурми, але значними успіхами похизуватися не можуть. А їхні окупаційні адміністрації продовжують терор на тимчасово непідконтрольних територіях. Так, майже 1500 працівників Запорізької АЕС, які відмовилися отримувати російські паспорти та підписувати договір з Росатомом, позбавлені перепусток та доступу на підприємство. Загарбники шукають нових працівників для АЕС на території Російської Федерації та готують житловий фонд для майбутніх працівників шляхом так званої націоналізації квартир місцевих жителів, які виїхали. 65 років на 5. Окупанти намалювали незаконний вирок кримсько-татарським бранцям. По 13 років в'язниці намалювали Сервету Газієву, Джемілю Гафарову, Ерфану Османову, Сірану Муртазі та Аліму Карімову в російському південному окружному військовому суді. Окупантів не цікавило й те, що двоє політв'язнів – тяжко хворі пенсіонери. 62-річний Сервет Газієв вже переніс інсульт в ростовському ізоляторі. А 60-річний Джеміль Гафаров має хронічну ниркову недостатність та інвалідність другої групи. Втім, і їх росіяни визнали винними у тероризмі. С самого начала, уже, наверное, на протяжении многих лет мы говорим, что эти приговоры ничего не имеют общего с законом. Этих людей преследуют только за то, что они являются активистами, религиозными деятелями, волонтерами, из-за того, что они помогали семьям, из-за того, что не боялись высказываться. Все обвинение строится на встрече, которая прошла в частном домовладении, где обсуждали политику, проблемы крымских татар и так далее. Вот, но ФСБ вот таким способом, навешиванием ярлыков террористов, пытается в Крыму полностью ликвидировать каких-то активных людей, да, тех, кто не боится высказать свое мнение. Чимало кримських татар здолали сотні кілометрів до Ростова-на-Дону, аби підтримати незаконно ув'язнених співвітчизників. Вирок називають абсурдом і продовженням російських репресій проти корінного народу. Я считаю, что это давление, да, давление на наш народ. Вот. Какое отношение может быть к такой ситуации, когда из семьи вырывают родного человека, отца, деда, сына? Вот. Поэтому я с этим не согласен, я считаю, это несправедливо, и мы никогда с этим не согласимся. Найтяжче незаконний присуд сприйняли родичі політв'язнів. Моему мужу дали 13 лет
лишения свободы, а его родному брату Фархаду дали 16 лет. Он является фигурантом этого же дела. Суммарно это получается 29 лет на одно материнское сердце. Мы с Алимом прожили всего год. У нас есть маленький ребенок. Он не знает, что такое забота отца, что такое любовь отца. Эти испытания очень тяжелые для нас. Мы виноваты, наверное, в том, что мы крымские татары. Мы существуем, мы и весь наш народ крымский-татарский, мусульмане живы. И только в этом наша вина. Пусть весь мир, весь это видит и остановит это беззаконие. Сервета Газієва, Джеміля Гафарова, Ерфана Османова, Сірана Муртазу та Аліма Карімова серед 25 кримських татар затримали під час масової облави окупантів у березні 2019 року. Всім закидають нібито тероризм та спробу захоплення влади в Росії через нібито участь в організації Хізбут-Тахрір. Усі бранці закликали застосувати до них 4-ту Женевську конвенцію про захист цивільних під час війни. Однак російські судді вкотре відмовили. Незаконний вирок – черговий воєнний злочин РФ. Більше 39 тисяч жителів Криму закликали окупанти до свого війська. Про це повідомила постійна представниця президента України в Криму. Незаконні призовні кампанії російські загарбники проводять на півострові з 2015 року. Однак, за словами Ташевої, жителі окупованого Криму всіма силами уникають незаконного призову та мобілізації. Їдуть з півострова чи переховуються. Представниця президента додала, що окупаційні суди отримали 421 кримінальну справу щодо хлопців, які ухиляються від призову на військову службу ворогу. Провалюється і російська пропаганда, каже Ташева. Цікаво, що повідомлення зі словами «ПВО поразило всі цілі» публікуються окупаційними медіа швидше, ніж звучить сигнал повітряної тривоги. Уже за годину так звана робота ПВО, яку чує весь населений пункт, чарівним чином стає пожежею чи вибухом газового балону. А детонація боєкомплектів стає детонацією збитого невідомого об'єкту. Якщо в мережі з'являються фото з доказом протилежного, їх видаляють, а авторів звинувачують у дискредитації. Зростають на півострові і протестні настрої. За так звану дискредитацію російського війська окупанти порушили 239 справ. У 200 випадках людей оштрафовано на суму від 30 тисяч рублів до 50 тисяч. Деякі громадяни отримали ще й адмінарешт до 15 діб, каже Ташева. Вона зазначила, що штрафи заплатили 192 людини, 6 заплатили штраф двічі, а 2 – тричі. Однак, попри це, спротив не спадає, навпаки, прогресує та трансформується. У травні людей штрафували за коментар «Ні війні» чи лайк під постом про злочини армії РФ в Україні. Зараз людей карають за виконання українських пісень і вигуки «Слава Україні», «Збройні сили йдуть», «Україна повертається». Перейшли на бік ворога та стали служками російської окупаційної адміністрації. До 12 та 13 років позбавлення волі заочно засуджено 2 кримських суддів. Їхні імена не розкривають, але за повідомленням прокуратури Автономної Республіки Крим обох визнали винними у державній зраді. Прокурори довели, що у 2014 році судді зрадили присязі на вірність українському народу та посіли крісла в окупаційному Нахімовському райсуді Севастополя та окупаційному арбітражному суді Криму. Служителі російської Феміди безпосередньо сприяли становленню та зміцненню окупаційних судових органів на півострові. Своїми діями та рішеннями надавали допомогу представникам держави-окупанта у переході судової системи України, що діяла в Криму, на відправлення правосуддя за законодавством РФ.
Викрали з власної оселі та закидають шпигунство. Голову спілки ветеранів АТО з Херсонщини Олександра Зарівного тримають в новому ізоляторі окупованого Сімферополя СІЗО номер 2. Про це повідомили у Кримській правозахисній групі. За їх даними, окупанти вже призначили бранцеві адвоката. Це Олександр Полянський, який був призначеним адвокатом братів Ахтемових, засуджених російськими окупантами нібито за диверсію на газопроводі у Перевальному під Симферополем, що живить військову частину. Голова Меджлісу називає Полянського ФСБшним адвокатом. Ми маємо неспростовні дані про те, що адвокати Полянський і Глушко залучені в беззаконня, яке здійснювалося катами ФСБ щодо Асана і Азіза Ахтемових. Саме внаслідок їхньої співучасті в беззаконні карателі мають можливість формально легалізовувати здобуті ними під тортурами зізнання. Олександр Зарівний – начальник відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Олешківської райадміністрації на Херсонщині. Також бранець – голова Союзу ветеранів АТО Олешківського району. За даними Центру журналістських розслідувань, 17 березня минулого року російські силовики вдерлися до оселі 53-річного чоловіка. Окупанти погрожували зброєю дружині, доньці Зарівного та в кайданках вивезли його в невідомому напрямку. Перші тижні атовця утримували в захопленому військами РФ Херсонському ізоляторі та згодом вивезли до Криму.